Ужгороді на березі річки Уж тонна сміття занесло сюди хвилею останнього січневого паводку. Тут і деревина, і отруйний при тривалому розкладанні пластик. Накопичуючись у річках, він викликає затори та постійні підтоплення. Вони можуть створити штучні затори. Це вже небезпечно. Це може полетіти і мостовий перехід, великий чи малий. От рахуйте, якщо паводок іде 6-5 годин, не хвилин, годин, то якщо в середньому 20 пляшок в хвилину, помножте на 60 та ще на 3600 і на добу, і ви побачите, це велика кількість. Комунальники Ужгорода не в захваті від додаткової роботи, щоб уручну прибрати береги Ужа, а це 3 кілометри. Щороку виділяють з місцевого бюджету щонайменше 200 тисяч гривень, і цього бракує. Якщо нема паводку, то в середньому в тиждень це може десь до 2 кубів сміття. Коли, звісно, йде паводок, коли вода спадає, то це може бути і 3-4 машини зіла. По 4 куба, то це може бути і 12 кубів. Це пляшки, деревина, кульки, папери. Ефективнішим було б прибирання у гірських районах, звідки вода і несе весь непотріб. На це навіть виділяють гроші. Однак 80% податків із так званих екологічних зборів зазвичай залишаються у місцевих бюджетах. По селах і містах області зараз розповідають, порушені щонайменше 8 мільйонів гривень, які місцеві чиновники витрачати не поспішають. Культура сортування і здачі цих пляшок у нас не існує. Вона давним-давно втрачена і її ніхто на державному рівні не відновлює. Крім того, дуже мало переробних заводів, які переробляють пластик на якісь речі. Насправді це дуже хороша сировина і цінна. За деякий час весь цей непотріб опиниться у Європі. Там обурюються. Ось фрагмент сюжету зі словацького телебачення. Ми намагаємося збирати це сміття, звертаємося до різних організацій. Але коли отримуємо таку посилку з України, то ми повністю безпомічні у розв'язанні цієї проблеми. Громади селищ, що розташовані вздовж гірських річок, почали ставити на берегах контейнери для сміття. Завдяки цьому, стверджують екологи, кількість непотребу дещо зменшилась. Вони покладають великі надії на перший в області сміттєпереробний завод –